вагою 260 кілограмів запорізький міліціонер Андрій Ніколов здобув 2 золота на 8-х всесвітніх іграх з важкої атлетики серед ветеранів. Підполковник обласної міліції був найкращим у ривку і поштовху штанги та ще й встановив олімпійські рекорди. Як йому це вдалося, знає Марина Моїсеєнко. Шостий стан 90 кілограмів. На соревнованнях в Туріні підняв 140 кілограмів. На 8-х всесвітніх іграх майстрів спорту серед ветеранів запорізький міліціонер приніс Україні 2 золота. Триразовий чемпіон світу підполковник Андрій Ніколов у своїй ваговій категорії встановив олімпійські рекорди у ривку і поштовху штанги. Загальна вага його перемоги – 260 кілограмів. В цьому залі я вже займаюся більше 30 років, з 12 років зберіг залі. Андрій Ніколов без спорту себе не уявляє. Займався хокеєм, боксом, плаванням, але повністю реалізувався у важкій атлетиці. Це стало другою справою життя. Перша – міліція, де Андрій працює вже 17 років. Нині готує колег до роботи на вулиці та передає досвід поводження в екстремальних ситуаціях. Зараз в органах дуже багато молодих працівників, яким потрібно обов'язково багато уваги приділяти. За час моєї роботи в цьому відділі підготував двоих мастеров спорта, одного мастера спорта по офіцерському троєборью. У родині Ніколових пишаються батьком-чемпіоном, а міліціонер-олімпієць присвячує перемоги своїм близьким. Каже, донька як талісман удачі. Її присутність в Італії давала наснагу. Папі чекала перемоги, удачі, звісно, як ми йому желаємо на кожних соревнованнях. І я коли їхала, я вже була впевнена, що папа переможе. Були впевнені в перемозі й колеги. Кажуть, саме на таких небайдужих людях тримається все. Не тільки в українській міліції, а й у житті. Працюючи по 12-14 годин на добу, він знаходить час для того, щоб займатися собою, удосконалювати себе. І, звичайно, це приклад нашим працівникам міліції. Запорізький міліціонер у спорті понад 30 років і не збирається йти на відпочинок. Чемпіон признається, ще кілька золотих медалей не стануть зайвими. Марина Моїсеєнко, Юрій Швецов, Факти, ICTV.